Запорізький «Феррес» ЗНТУ провів на виїзді два матчі регулярного чемпіонату української суперліги. Підопічні Кирила Большакова у столиці по джерзі обіграли «Будівельник» і «Київ». «Будівельник» вже давно не представляє для «Феро» проблеми. Це запоріжці довели у серії за третє місце минулого сезону і у матчі першого кола поточного чемпіонату. І на цей раз підопічні Кирила Большакова були сильнішими за столичних суперників. Програвши перші дві чверті із загальною різницею у три очки, гості, як вони це робили вже не раз, потужно провели другу половину зустрічі. У підсумку добившись перемоги з рахунком 102-98. Кращі показники у складі «Феро» мали Ренді Кулпепер – 27 очок, Кемерон Мур – 21, Річард Гуїн – 20 і Джеремі Шапел – 17 очок. Мені показалось, що на грі «Будівельника» сказався графік, тому що «Будівельник» почувствував складності, винужден були грати більшу частину гри, в основному в 5 ігроків, десь 6-й з'являвся, да? Шаленга Ценсадзе, там була така заміна. В основному грали, більшу частину часу провели. И им тяжело было узким таким составом это делать. Поэтому во второй половине команда получила задание перейти только в транзитное нападение, исключить всю позиционку. Ну и, в общем-то, нам стало, конечно, легче. Матч проти Києва для запоріжців склався легше. Лише третю чверть гості не виграли, а загалом баскетболісти «Феро» домінували на майданчику протягом усієї гри. В результаті гості здобули четверту поспіль перемогу в чемпіонаті, вигравши з рахунком 83-72. Знову 17 очок в активі Шапала, стільки ж у Мура, 13 заробив Кулпепер, а Деніел Вернер зробив дабл-дабл – 16 очок і 10 підбирань. Команда «Феро» сьогодні була заряджена на защиту, защитні дії. И в основном мы на шаг всегда были впереди соперника. И на два шага впереди, в быстром прорыве. Киевская команда на сегодняшний день выглядит гораздо сильнее, чем это было во время нашей игры в первом круге. Команда прибавила, начала набирать свои победы, показывает хорошую игру. Может быть, не совсем за счет таких атакующих действий ярких, но за счет командности и агрессии в защите, безусловно. Поэтому игра была непростая, и, в общем-то, нельзя сказать, что она была с нашей стороны какая-то яркая. Да? Вот предыдущая игра с «Будівельником», она была яркая по содержанию, а это, к сожалению, наверное, здесь заслуга обороняющейся команды «БК Киев», которая не дала сыграть так, как нашим ребятам бы хотелось. У 17 матчах запорізькі баскетболісти здобули 13 перемог, і це дозволило їм очолити турнірну таблицю. Наступну гру «Феро» проведе 7 грудня вдома проти найближчого переслідувача – Южненського «Хіміка».